Усім салют, друзі! З вами Кіномозок і рубрика «Кінопрогнози», у якій ми розбираємо трейлери майбутніх новинок. Сьогодні поговоримо про перший трейлер майбутнього фільму «Джокер. Божевілля на двох». Розберемо усі цікавинки, які він приховує, і найголовніше – чому насправді трейлер усіх нас дурить? І чого, власне, нам очікувати від самого фільму? Тож, зробіть щасливі обличчя і приємного перегляду! Трейлер відкриває сцену, у якій Артур сидить у камері. Ракурс віддаляється, і ми бачимо його крізь маленьке віконце, що не тільки демонструє його фізичне ув'язнення, але й символізує його самопочуття. Він неначе знаходиться у пастці своїх ілюзій, що нам було продемонстровано у першому фільмі, і що, на мою думку, буде ще ширше розкрито у продовженні. Взагалі, трейлер сповнений символізмом та прихованими змістами. Так, у наступній сцені ми бачимо першу зустріч Артура та Харлі під пісню Джекі Ді Шеннон «What the world needs now is love». What the world needs now. Однак під світом в даному випадку мається на увазі саме внутрішній світ Артура, усе, що відбувається в його голові. Тобто, якби він мав когось, хто б його розумів та любив, можливо, його внутрішній світ міг би зцілитися і він би не збожеволів. Також це натяк на те, що однією з головних тем фільму стане любов між Джокером та Харлі Квін. Тільки не факт, що цього разу все буде по-справжньому, про що детальніше поговоримо згодом. У цій сцені також присутній символізм, адже сірі парасольки охоронців згори здаються кольоровими. Але тут знову таки справа не в парасольках, а в тому, що внутрішній світ Артура міг би бути кольоровим та щасливим, тоді як насправді він сірий та похмурий. Ще однією символічною сценою є оця, де Артур тікає від імітаторів. Можливо, це слід розуміти як його спробу втекти від своїх власних демонів. Щоправда, не ясно, чому він від них тікає, адже в кінці першого фільму він прийняв свою темну сутність. Ще однією важливою частиною фільму стане музика, про що нам кажуть далі. Саме музика робить нас одним цілим. Вона гоїть тріщини всередині нас. Крім того, Артур вперше бачить Харлі саме під час заняття співом, що, ймовірно, є частиною лікувальної програми Аркхема. Взагалі, другий фільм заявлено частково як мюзикл з кількома музичними та танцювальними номерами, що ми побачимо далі. Коли Харлі за кадром каже, що її життя нікчемне, вона піднімається тими ж сходами, на яких танцював Артур у першому фільмі, що також нагадує і сцену, коли так само піднімався він. Це може означати, що вони жили неподалік один від одного. Додавши до цього те, що Артур вперше бачить її саме як пацієнтку Аркхема, можна припустити, що вона проходить добровільне лікування і не перебуває там постійно, повертаючись додому після сеансів терапії. Однак, я думаю, що все буде цікавіше, але для початку варто трохи зануритися в історію Харлі. На сторінках коміксів Харлін Квінзел, її справжнє ім'я, була починаючим психіатром і стала працювати у лікарні Аркхема, щоб заробити собі ім'я на роботі з найскладнішими пацієнтами, одним з яких став Джокер. Однак в процесі вона по вуха закохалася у клоуна-маніяка і пізніше допомогла йому втекти з лікарні, ставши його напарницею та взявши ім'я Харлі Квін, що є співзвучним зі словом «Арлекін». Дещо схоже ми бачимо далі, коли вона каже Артуру, що час тікати, і вони разом біжать коридором, поки в лікарні відбувається пожежа. Далі нам показують кілька музичних номерів, які будуть у фільмі. Цікаво, однак, те, що всі вони, вочевидь, відбуватимуться у Артура в голові. В одному вони з Харлі танцюють разом на даху готелю «Готем», а все навколо виглядає як театральні декорації. Цікавою є вивіска «Вільних місць немає». Це знову таки черговий символ, який означає, що вільного місця немає в думках та серці Артура, оскільки їх заповнила Харлі.
В іншому Мареві Артур бачить їхнє весілля. Тут знову таки все навколо виглядає як декорація, а поруч зі священником стоїть Геррі. Карлик, з яким він працював і якого пощадив у кінці першого фільму, бо той ніколи над ним не знущався. В третій сцені він уявляє себе та Харлі ведучими власного шоу. Тут на ілюзорність вказує те, що це та сама студія, де він у першому фільмі застрелив Мюррея. Але найбільше уваги приділено сцені в клубі, яка ніби скидається на реальність, але це також лише його фантазія. Зверніть увагу, що позаду Харлі лежить хтось з простреленим чайником, чиєю кров'ю вона потім намалює собі усмішку, так само як Артур у кінці першого фільму. Однак при цьому усі люди навколо сидять абсолютно спокійно, тоді як коли він застрелив Мюррея, усі в паніці тікали. Також у сцені, де вони обоє танцюють на сходах, ніхто не намагається їх затримати, а по-друге, позаду них неначе величезна чорна завіса, як у театрі. Тобто увесь цей час Артур просто уявлятиме, що було б, якби Харлі була такою ж божевільною, як він сам. У ще одній сцені лікар питає його, що змінилося, на що він відповідає, що нині він не самотній. Скажіть, що змінилось, Артур? Я скажу, що змінилось. Я тепер не самотній. Ось про що треба говорити нам! Проте насправді він не досі сам. І головним доказом слугує оця сцена, в якій Харлі жартома показує самогубство. Так само зробила його сусідка Софі. До речі, акторка Зазі Біттс повернеться до цієї ролі у другому фільмі. Думаю, вона буде одним зі свідків у суді над Артуром, на який його, скоріше за все, везуть у цій сцені. Так от, у першому фільмі саме після цього він став уявляти, що у них стосунки, тоді як насправді увесь той час він був один, говорив саме з собою тощо. Відтак, я вважаю, що трейлер навмисно нас заплутує, і справжня історія Харлі у фільмі відрізнятиметься. Вона так само буде лікарем і лікуватиме Артура, застосувавши до цього нестандартний підхід. Увійде до нього в довіру, вдаватиме таку ж божевільну, як він, щоб, так би мовити, увійти в його стан, а потім спробувати знайти шлях назад, що втім не спрацює. Тобто певною мірою фільм повторить сюжет першого, що з одного боку не дуже добре, оскільки глядачі чекатимуть чогось нового. Однак з іншого це абсолютно логічно, адже з часу подій першого Джокера Артуру навряд чи стало краще. То хто сказав, що його галюцинації не можуть повторитися? До того ж, це був би геніальний сюжетний хід, адже глядачі чекатимуть побачити саме оригінальну історію Харлі. І точно не очікуватимуть отакого виверту. І щоб остаточно переконатися у тому, що Харлі у фільмі не божевільна, подивіться оце відео зі зйомок фільму. На ньому Харлі та Джокер запалюють на тих самих сходах, що у першому фільмі. Потім прибігають копи і арештовують Джокера. Питання, чому вони не чіпають Харлі? А це тому, що вона співпрацює з поліцією. Або ж навіть ще цікавіше. Можливо, увесь той час, що Джокер уявлятиме їх разом як божевільну пару, він насправді триматиме її в заручниках, сам того не розуміючи. І в цей момент, коли його знову арештують, нам покажуть справжню Харлі, налякану до півсмерті, адже вона увесь цей час думала, що він її вб'є. В будь-якому разі закладається, що творці підготували для нас якийсь божевільний сюрприз. Недарма ж фільм називається «Божевілля на двох». І, до речі, добиваючи, адже підзаголовок не просто взято зі стелі, а це реальний медичний термін, який по науці звучить як індукований психоз, і означає стан, коли ідеї психічно хворої людини сприймаються кимось, хто раніше на психічні розлади не страждав. Ключове слово – не страждав. Тобто Харлі від початку не має бути божевільною. В будь-якому разі, навіть якщо все, що я щойно наговорив, маячня, і Харлі дійсно збожеволіє на пару з Артуром, я дуже чекаю побачити цей образ у виконанні Леді Гаги, і особливо цікаво буде порівняти його з Харлі у виконанні Марго Робі, яка мені подобається на рівні Джокера Хіта Леджера. Добрий вечір. Ти диявол?
До речі, друзі, пишіть у коментарях, хто вам найбільше подобається у ролі Джокера, і чи чекатимете ви на цей перформанс у виконанні Баррі Кеогана у другому Бетмені, бо особисто я чекаю. You think they deserved it? Завершується трейлер сценою, у якій Харлі малює на склі усмішку, яку, так би мовити, приміряє на себе Артур. Тут цікаво те, що вона знаходиться по інший бік скла від нього. І це, скоріше за все, відбудеться після арешту Артура. Знову таки, якби вона була з ним заодно, то вони мали б бути по один бік. Ну і завершиться фільм, імовірно, оцією сценою, де він стоїть прив'язаний на дворі та сміється, усвідомивши, що усе, що з ним відбулося, любов Харлі і усе інше, що все це була лише його ілюзія. В будь-якому разі, дізнатися, чи це правда, чи я вже сам потроху починаю дуріти, ми зможемо 4 жовтня. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам перший фільм і чого ви очікуєте від продовження. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок. Побачимося у нових відео.